Республіка Молдова – надзвичайно цікавий кейс у контексті Європейського зеленого курсу та відповідних трансформацій. І ось 5 фактів, чому Республіка Молдова заслуговує на увагу і чим вона пов'язана з Україною. Факт перший. Республіка Молдова має один з найнижчих у світі рівнів забезпечення власними енергоресурсами. Більшість енергоресурсів, що постачаються до Республіки Молдова, постачаються до неї транзитом через Україну, і вона фактично на 90% залежить від російських енергоносіїв. Факт другий. Саме Україна є джерелом альтернативного постачання електроенергії, яке може забезпечити для Республіки Молдова певну диверсифікацію. Диверсифікацію джерел енергопостачання, передусім електрики. Факт третій. Україна та Республіка Молдова мають неабиякий потенціал у розбудові інфраструктурних зв'язків, передусім залізничним і водним транспортом, а саме ці види транспорту вважаються більш екологічними. Проте для цього нам треба розвивати інфраструктуру і, ймовірно, сформувати економічну зону, яка б поєднувала порти Рені, Джурджурешт і Галас. Це поєднувало б портову інфраструктуру відразу 3 країн – України, Республіки Молдова та Румунії. Факт четвертий. Молдова тісно взаємопов'язана у своєму європейському зеленому курсі з Європейським Союзом. І, власне, це є предметом 16 розділу Угоди про асоціацію між Республікою Молдова та Європейським Союзом. Відтак, європейська інтеграція Молдови певною мірою зумовлена і виконанням її зелених настанов і зелених політик. І, зрештою, факт п'ятий. У Молдові дуже розвинена агропромисловість і сільське господарство. І саме тому однією з найбільш ефективних альтернатив нинішнім вуглецевим джерелам енергії є біомаса, тобто продукти переробки агропромислового комплексу, деревина і продукти переробки деревини.